Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі презентували 8 міні-скульптурок про історію міста. Сьогодні про ідею проєкту «Відчуй Дніпро» будемо говорити разом з його автором. Я рада вітати в нашому прес-центрі. Автор проєкту «Відчуй Дніпро» Карена Агаджанян. Карена, я доброго вас вітаю. Дня, ну, розкажіть, будь ласка, у чому ж ідея? Розкажіть нам про проєкт «Відчуй Дніпро». Ну прям так зразу. Друзі, ну проєкт «Відчуй Дніпро» – це туристична така нова принада в Дніпрі. І його особливість в тому, що будь-який мешканець, будь-який турист, гість нашого міста може спокійно підійти до міні-скульптурки, доторкнутися до неї і відчути Дніпро. І різноманітними скульптурками ми хочемо показати, яке Дніпро є сьогодні, яким Дніпро був. Які в нас є цінності, чим ми пишаємося, наприклад, ракетою і всім космічною індустрією нашого міста, або ми поважаємо нашу історію і цінуємо те, що в Катеринославі всі час в імперії був третій трамвай на електричній тязі. Тому ми дуже раді ось таким моментам. І ось такі моменти ми підкреслюємо. Ідея не виникла у нас. Ідея – це європейська традиція. Є декілька європейських міст, українських міст, в яких є такі скульптурки. Наприклад, є в Ужгороді, в Києві, в Одесі встановлюють. Дуже цікаво, це не міні-скульптура, але там також є такі приколи. Вони встановлюють дуже різноманітних котів в різних місцях. А ось в Вроцлаві це дуже багато, їх більше 200, це гноми. Гноми в різних формах, гноми, які щось там тримають, щось крадуть, гноми, які маленькі, великі. Тобто дуже цікавий момент. І ось така практика, і в Дніпрі ми придумали такий проєкт, і за допомогою молодіжної ради Дніпра, за допомогою, в принципі, молоді, яка проголосувала на платформі «Бюджет участі», ми виграли конкурс цей, отримали фінансування на перші 8 скульптурок, і, слава боженьки, ми вже встановили перші 8 скульптурок, і тепер дніпряни, гості та туристи можуть спокійно підійти, є туристичні різноманітні маршрути, по яким можна отак от прийти до них. Ну, ось така ідея виникла декілька років тому назад. Ну, от ми почули там про трамвай, про космос, ракету. Які взагалі є міні-скульптурки? В мене є фотографія, Супер. Зараз усім покажу. Я думаю, що може в камеру буде видно чи ні. Розповім. От, у нас перша була це місто Олександра Поля, присвячена дуже такому вагомому випадку в нашому житті, житті нашого міста. Це коли Олександр Миколаївич Поль 14 років відвоював для Дніпра, для Катеринослава залізну дорогу. І коли з'явилася залізна дорога, і побудували міст. І тобто, з тих пір в Дніпрі є залізничний міст, який називається зараз, в народі кажуть, старий, а по факту це Амурський міст. Ось. А далі ми відкрили скульптурку, ну, наприклад, ось печиво Дніпро. Це також дуже цікава така історичний момент в нашому місті. Печиво Дніпро, воно, по-перше, смачне, по-друге, так історично склалося, що Дніпро з їжею асоціюється як з печивом Дніпро. Звичайно, сьогодні можна поїсти бургери, там, шаурму або ще щось, але так склалося, що в Радянському Союзі Дніпро асоціювалося з печивом. Ось, і от в мене подарунок для каналу сьогодні, поїсте сьогодні, пригоститесь всім каналом смачним таким печивом Дніпро. Ось. Далі ми відкрили таку скульптурку цікаву, я вже розповідав про трамвайчик. У нас трамвайчик знаходиться в дуже цікавому місці, в Катеринославі, а на Катеринославському бульварі нинішньому проходила гілка. Гілка трамвайна, ще колія була метрова, зараз вона поширше. Ось. І саме на тому місці був такий трикутник, кажуть професіонали, знаючи справу трамвайну. Ось, також ми біговому руху присвятили марафони з Дніпра. Скульптурка присвячена тому, що останні роки в Дніпрі дуже-дуже стало популярним бігати. І, в принципі, здоровий спосіб життя ніхто не відміняв. І це дуже круто, що ось на набережні, там, де проходить дуже багато стартів, дуже багато різноманітних спортивних естафет стартують саме на набережні, саме на фестивальному причалі, там ми встановили скульптурку-марафонцю. Одна з моїх улюблених – це, звичайно, скульптурка, присвячена диригенту Дніпровської філармонії. В свій час Григорій Карапетян
Він був диригентом, художнім керівником нашої філармонії, і за час його керування, як він керував нашою філармонією, наша філармонія стала всесоюзною і стала популярною, стала відомою в дуже багато різноманітних конкурсів, займала перше місце, тому що Гурген Карпович довів до такого. Гурген Карпович в Дніпро привіз твори українських композиторів. Тобто, якщо зазвичай там Моцарт, Бах і так далі, то Гурген Карпович він ставив вистави саме по творам українських композиторів. І він був першим, хто почав популяризувати українського композитора. І ось така шана йому. На вході в філармонію стоїть Гурген Карпович в вигляді міні-скульптурки. Дирижерська паличка, руки, дуже, дуже цікаво. Також ми знаємо, що Дніпро то є студентською або молодіжною столицею, це точно, бо в Дніпрі дуже багато студентів, близько 100 тисяч студентів в Дніпрі навчається, тому ми всьому студентству, всі молоді Дніпра присвятили залікову книжку. Ну ось тепер представте, там є написи, і ми думаємо, що найближчі дві сесії і написів не залишиться, бо студенти витруть все, що там тільки можна, перетруть, будуть загадувати бажання. Я думаю, що їх бажання обов'язково збудеться, тому, друзі, приходьте. І ось така в нас залікова книжка, присвячена студентству. Ще ми відкрили скульптурку, буквально ось це останнє, яку ми відкрили, крайнє, точніше. Правильно казати, бо ми на цьому не закінчуємо. Це присвячене ракеті, космічній індустрії нашого міста. Це не ракета Дніпро, про яку всі кажуть, сатана чи ще щось. Ця ракета символізує всю нашу космічну індустрію, бо в Дніпрі не виготовляють тільки ракети. В Дніпрі дуже багато і спутників виготовляли штучних, і також виготовляють різноманітні компоненти ракети, двигуни тощо. Одна з дуже цікавих скульптур, яку ми встановили також в першому етапі, це скульптурка називається «Фанат Дніпра». Тобто це скульптурка присвячена фанатському руху, а ми знаємо, що в нас фанатський рух такий дуже потужний, і пам'ятаємо ці матчі в ФК Дніпро, коли на стадіоні не було місця, куди сісти. І ось цьому руху, і в принципі усім фанатам не тільки ФК Дніпро, а фанатському руху, фанатам баскетбольного нашого клубу, волейбольного нашого клубу, фанатам наших дівчат, які грають в хокей, білки, та дніпровські, усім спортсменам, усім їх фанатам ми вручаємось таку от міні-скульптурку, яку також можна знайти в дуже цікавому місці. Так виявилося, що в Дніпрі є Брехалівка. В свій час в Брехалівці збиралися фанати футбола і обговорювали футбол, бо не було ні інтернету, ні нормального телебачення. І вони там через телефон в Казахстан якось набирали, добавочне 32, соєдініть, будь ласка. І дізнавалися результати матчів, і коли вони дізнавалися результати матчів, вони біжали всі на цю Брехалівку і обговорювали, які там результати, і там збиралися. Тому дуже прикольно, що в Дніпрі виявилася така брехалівка. Я не знав, а коли ми почали вивчати цю ситуацію, така ж штука виявилася в Дніпрі. Ми вже згадали, що це не кінець, на цьому проєкт не зупиняється і далі будуть встановлюватися нові міні-скульптурки. Чи можна вже привідкрити завісу, що там нас чекає на майбутньому? Проєкт зупиниться тоді, коли не буде в Дніпрі місця, куди встановлювати скульптурки. А в нас ще лівий берег, який великий, представляєте, скільки ми їх встановимо. Дивіться, значить, ситуація така. Ми вже працюємо над 9-ю скульптуркою. Я думаю, що ми десь в межах 2 місяців його і відкриємо. Ідей дуже багато, різноманітних, починаючи з того, що є люди рекомендують, дуже багато людей, глядачів, просто містян, журналісти, всі нам щось, якісь ідеї, а давайте тому, а давайте сьому. І дуже прикольно, що людям це подобається, дуже прикольно, що у людей є ідеї, екскурсоводи зі своїми ідеями до нас приходять також. Тому є ідеї, ідей багато, ми дуже-дуже відповідально до цього ставимося і обов'язково будемо відповідально ставитись до кожної нової скульптурки, яку ми встановлюємо. Бо не можна отак от прям взяти і все, що хочеться, і заманеться, встановити. Це дуже повинно пов'язано бути з Дніпром,
Це повинно бути оригінально, все повинно бути неповторним. Ми повинні бути унікальними. І фанатському руху, наприклад, скульптурка стоїть єдина в Україні, а може навіть десь в світі. Я не знаю, ми цю інформацію перевіримо. Бо в принципі фанатському руху немає ні пам'ятників, є всім футболістам, є різноманітним командам, тренерам. А от фанатам, а фанат, ми знаємо, це 12-й ігрок на у стадіоні, тому це дуже важлива частина спорту. Ось, тому будуть скульптурки. Наприклад, у нас є така частина, це всі скульптурки мають якийсь прикмет. От, наприклад, якщо, друзі, вам не вистачає в житті якоїсь перемоги, своєї перемоги, хтось хоче щось в житті досягти, то обов'язково йдіть до марафонця, потріть марафонця, і в житті з'явиться перемога. Якщо хочете в житті відкрити щось нове, от будь-що нове, хочеться відкрити, то, будь ласка, запрошуємо до моста Олександра Поля. Як Олександр Поль відкрив щось нове в Катеринославі, так і ви можете спокійно відкрити щось в своєму житті. Потріть, будь ласка, обов'язково Олександра Поля, не Олександра Поля, а міст Олександра Поля, та, і обов'язково щось відкриється нове в вашому житті. Ну, до речі, у мене виникло питання, коли ви розповідали про ці скульптурки. Дійсно, хто займався от саме цими ідеями? Тобто ми розуміємо, що Олександр Поль – це видатна людина. У нас у Дніпрі минув рік Поля 2020. Ми знаємо його із історії. Зараз дуже багато значення приділяється людині. І логічно, що з'явився, наприклад, саме міст, який він відкрив. А от, наприклад, хто вигадав ідею, щоб встановити фанатському руху? Або там, не знаю, знову ж таки, ракети, ми знаємо. Сіли, що... покурили і придумали. Я, чесно, не курю, друзі, вам не рекомендую. Ну, дуже багато ідей було. Я сьогодні розповідав про те, що ідея, наприклад, з тим була, наприклад, якщо всі знають, є така людина, яка по Слобожанському проспекту бігає з палками, дідуган такий з дредами, там, такий, от була ідея йому там присвятити. Та? Була ідея, там, ми от з екскурсоводами розмовляємо, вони кажуть, що давайте, є, був пилисос Дніпро, була м'ясорубка Дніпро, був там ще щось, Боже, і оцього дуже багато. А з приводу того, що чому ці всі вісім саме вони, тому що кожна з цих міні-скульптур доторкається або до великої частини нашої історії, або до великої частини нашого населення. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо про марафонців, ми розуміємо, який це рух. Та? Це не 100 людей. І це не 1000 людей. Це в Дніпрі дуже багато людей займається легкоатлетикою і, в принципі, біговим рухом. Якщо ми кажемо про космос, ну тут навіть нема. А фанати, ми розуміємо, скільки, якщо на стадіон приходило 30 тисяч людей, сідало і дивилося футбол. То ми розуміємо, скільки у нас фанатів в Дніпрі, бо що, всі ходили на стадіон, то туди всі не помістяться. Тому ми розуміємо, що це також велика частина нашої історії. Ми на відкритті фаната це зрозуміли, бо на відкритті фаната Дніпро прийшло дуже багато фанатів. Вони прийшли всі з шарфами, з фаєрами, з, я не знаю, тільки барабанів не вистачало, було все там. Хоча барабани у нас були в таможній академії, коли ми відкривали залікову книжку, там є отряд барабанщиць в академії, і вони там барабанили на відкриття, дуже було також весело. Ну от ми знаємо, що вони відкривалися, ці скульптурки, в певній послідовності. Є якась ідея в тому, що є черга цих міні-скульптур? Ні, черг немає, як встигли, так і відкрили. Але є маршрут, вже і екскурсоводи розробляють декілька маршрутів, і ми свій презентуємо буквально ось-ось. А маршрут, за яким можна пройтись. От ми нещодавно з друзями проходили, 60 хвилин, і можна всі скульптурки, які вже встановлені, пройти. Ви активно залучаєте людей, щоб вони більше дізнавалися про ці міні-скульптурки. Навіть вже є сайт окремий для міні-скульптурок створений. Як взагалі дніпряни сьогодні? От я знаю, наприклад, можна викласти свою фотографію поруч з міні-скульптуркою, залишити хештег «Відчуй Дніпро». Як сьогодні дніпряни активно реагують на такі цікавинки, які з'явилися в нашому місті? Вчора були біля скульптурки ракеті присвячені. Стояли буквально, не знаю, хвилин 20 там. І за цей час була парочка з дідусі і бабуля були, які дивились, і потім приїхав велосипедист такий, і він такий каже, а я зранку встав і вирішив сьогодні 30 кілометрів проїхати. І всі ті 30 кілометрів він буде наматувати серед скульптурок. І він каже, що це друга, і він поїхав там далі, до фаната поїхав.
Тобто людям це дуже подобається. Ми дивимося в соціальних мережах, це взагалі розрив. Людям дуже подобається, особливо там, де дуже багато гуляють. У нас там, наприклад, якщо печиво Дніпро, воно на оглядовому майданчику, взимку там мало людей, тому ми думаємо, що влітку там буде дуже багато. Але ось, наприклад, трамвайчик, який знаходиться на Катериславському бульварі, там дуже багато людей, там його розривають, там дуже багато фотографій. Тому так, людям це подобається, і кожна скульптурка, вона особлива. Вона доторкається до кожної людини особливо. Тобто комусь подобається фанат, а хтось пройде і не заміти. А ось, наприклад, комусь подобається печиво Дніпро, бо він його колись куштував. Або зараз. Друзі, зараз печиво Дніпро – це дуже класна фішка дарувати своїм друзям, щоб вони з інших міст, наприклад, щоб вони забирали його додому і всіх пригощали дуже-дуже смачно з маслом, якщо їсти. Рецепт фірмовий від нашого гостя сьогоднішнього. Я хочу отак от підсумовуючи, все ж таки, не знаю, зможемо ми відповісти на це питання чи ні. На жаль, можливо, це моя суб'єктивна думка, Дніпро дійсно не славиться тим, що ми така туристична столиця. Ми можемо сказати гордо, що ми космічна столиця України. А от чи туристична – ні. У нас не приїжджає до нашого міста велика кількість туристів. От на вашу думку, така поява таких міні-скульптурок зможе вплинути на покращення цієї ситуації? По-перше, якщо казати, що у нас є, звичайно, такий стереотип історичний, що Дніпро – то промислове місто або металургійне місто, тут нічого, крім диму і там розваленого аеропорту, нічого немає. Але це, звичайно, не так. Дніпро дійсно цікаве місце, в Дніпрі є що подивитися. І скульптурки, я не скажу, що це основна мета, для чого треба їхати в Дніпро, але це одна з принад, які треба обов'язково побачити в Дніпрі. От якщо, як ти побачиш фанатський рух у Дніпрі? Це треба тільки приїжджати на футбольний матч. А так можна ще доторкнутися до фаната Дніпра і осягнути, що там було. Бо воно, знаєте, так, як доторкнешся до кожної міні-скульптурки, одразу почуваєш себе на тому матчі, або як ракета це запускається. Тому, звичайно, що Дніпро потроху, але він стає дійсно історично-туристичним місцем, і в Дніпрі є що подивитися. Дніпро сьогодні і має сучасну індустрію Дніпро і має що історично подивитися. В Дніпрі можна подивитися, починаючи від річки, якихось моментів з лісами, фортеця Новобогородицька, Кодацька фортеця, починаючи до того, що у нас сучасні торгівельні центри, в яких можна робити сучасний шопінг. Якщо ми кажемо про гастротуризм, в Дніпрі є що їсти, в Дніпрі дуже чудові ресторани, різноманітні кухні, в Дніпрі є що робити. Тобто в Дніпрі, напевно, що є декілька проблем, які якщо вирішать найближчим часом, то Дніпро буде повністю, можна буде навіть переходити з тої металургії, заробляти тільки на туризмі. Хоча, не ж секрет, у нас є сучасні заводи, у нас є сучасні металургійні заводи, які цікаво подивитися, тому, друзі, приїжджайте в Дніпро, в Дніпрі є що подивитися. Але я скажу, що внутрішній туризм також він дуже важливий. Дуже важливо, щоб дніпряни розуміли, в якому місці вони проживають. І так виходить іноді, що там люди десь живуть в якомусь районі, і не часто вони бувають в центрі і або знайомляться, або, от, наприклад, кожен давайте задасться питанням, чи були ви на екскурсії оглядовий Дніпром? Чи ви слухали хоч раз в центрі міста екскурсовода? Чи чули ви щось про Дніпро, окрім того, що ви десь почули і вичитали? Тут дуже важливо сходити в своєму місці на екскурсію і осягнути, що таке Дніпро і чого ми Дніпро, чого ця будівля тут стоїть, чого Гранд Отель України – це просто неймовірна архітектура і дуже цінне місце. Тому дуже важливо обов'язково кожному містяну сходити на екскурсію, ще й підтримати екскурсоводів. Небагато роботи. Що ж, сподіваюся, що дійсно і дніпряни будуть більш відповідально ставитися до історичної, культурної спадщини нашого міста, і гості будуть приїжджати до нашого міста, аби дивитися і на скульптурки, і на взагалі наше красиве, чудове місто. Вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні до нас завітав автор проєкту «Відчуй Дніпро» Карена Гаджанян. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!